то мало репетицій, але ж ці слухачі 100% заслужили на ще одну пісню. Атмавінс, ваші оплески, будь ласка, давайте, ми ж на біс зараз викликаємо. День вуличної музики та спорту 2024, Київ, Україна, пейзажна алея, радіо Джаз Стейдж, Атмавінс. Зараз буде джим сейшн, вони домовляються. Оплески трошечки, ще трошечки. Чим краще оплески, тим красивіша буде композиція. Ви зрозумієте. Давайте ми проголосуємо. Ми вміємо. Співала на не в цій тональності, тепер можу трохи виправитись. Thank you.